Доброго ранку, панове. З вами, як завжди, ці порі наш «Укравтоконтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. І відразу до справи. Адже тиждень, що минає, виявився доволі насиченим на транспортні події, тому не гаятимемо часу. На жаль, більшість цих новин не з розряду позитивних. Скажімо, черговий неприємний сюрприз перевізники отримали від російської митної служби. Ми вже повідомляли про те, що наші агресивні сусіди визначили 6 пунктів пропуску на кордоні з Україною, де їхні митники мали би приймати до оформлення тір-карнети. Кілька транспортних компаній спробували пересвідчитися в тому, що книжки МДП справді прийматимуться. І ось, що з того вийшло. Їм сказали, заховайте ці тіри і наборочі нам голову, наказ не підписаний. Дійсно, до цього часу Більямінов прийшов у відпустку, керівник митної служби Російської Федерації, і наказ не підписав. І ніхто не може його підписати. Навіть по цих 6 пунктах. Це було як проєкт наказу, ми його, про його говорили, з радістю отримали таку інформацію від наших колег з Росії, що кінце кінців система МДП запрацювала з Російською Федерацією, а, на жаль, наказ не підписано. Системна криза в галузі змусила керівництво АСМАП України скликати прес-конференцію для журналістів, адже усі інші спроби достукатися до владних кабінетів переважно закінчувалися нічим. В результаті саме цього тижня продовжилися негативні наслідки несвоєчасного проведення українсько-угорської змішаної комісії. Нагадаємо, угорська сторона скоротила кількість дозволів для наших перевізників на понад 3 тисячі штук. Ще 14 тисяч документів відтепер платні. Ціна питання для вітчизняного бізнесу – додаткові 160 мільйонів гривень витрат. Угорська сторона поступила, скажімо, досить некоректно по відношенню до нас. Вона видала із 48 тисяч, які необхідно було видати, видала 23 тисячі. Сказала, потім призначили переговорний процес. На переговорному процесі, на жаль, один із працівників, який вже не працює в міністерстві, підписав цей протокол. І так трапилося, що сьогодні практично наполовину зменшена квота угорських дозволів безкоштовних. Сьогодні перший день видачі. Це кошмарний день для нас. Дзвонки наші колеги говорять про те, що 230 євро – це до Нірінгаза доїхати, а якщо транзит – 400 євро. Зрештою, проблеми час від часу виникають не лише з угорськими дозволами. Перевізники не розуміють, чому Міністерство інфраструктури не може дати раду навіть власному наказу номер 757, котрий регулює роботу з дозвільними документами. Був створений в 2004 році, пройшло 11 років. І ми ніяк не можемо його вже переробити і створити новий. Уже все застаріло в цьому законі, він вже не має ніякого сенсу, цей а він діє. Цей наказ, оцей 757 по видачі дозволів, це для нас основне ж, тому що ми ж працюємо по дозволам. 2 роки не можемо вже вирішити це питання. Скільки не додавали своїх пропозицій, все. Уже узгодили, уже поговорили, але їхні юристи опять щось там сказали, що там не гаразд, і все. Згідно зі статистикою, упродовж 2 останніх років вантажообіг в усіх галузях транспорту скоротився в середньому на 40%. Зрозуміло, що транспортні компанії втратили прибутки і нині працюють на межі рентабельності. Не краща ситуація і в дорожників. Багатомільярдні кредити попередніх років, хронічне недофінансування, зарплатні борги та низка інших проблем не дають можливості нормально працювати та розвиватися. В результаті цього року навіть ямковий ремонт на автошляхах, не кажучи вже про капітальний, здійснено лише на 73%. У перспективі це загрожує подальшому руйнуванню і без того неякісних доріг. Якщо сьогодні в ремонт дороги не вкласти 1 гривню, на слідуючий рік це буде коштувати 4 гривні. І от таким регресом у нас сьогодні вже, скажімо, із 170 кілометрів доріг загального користування з важким з твердим покриттям, десь 90% вже підлягають ремонту, не ямковому ремонту, а ремонту в цілому. І ми запускаємо цю хворобу, я вважаю, все далі і далі, і як з неї вийти, незрозуміло.
Ситуація з вітчизняним бездоріжжям тим абсурдніша, чим більше у профільному міністерстві розмірковують про реформування галузі. Однак дорожній фонд так і не створено. А це означає, що кошти, вилучені в автомобілістів за сплату акцизного збору за пальне, розпорошуються. До речі, згідно зі статистикою, торік з акцизу було зібрано 36 мільярдів гривень. А цього року сума може бути ще більшою, хоча дорожникам від того жодного зиску. Якщо підрахувати той акциз, а сьогодні по акциз на моторний бензин становить 202 євро на тонну і 100 євро на тонну дизпалива. Якщо подивитися, щоб було зрозуміло кожному, що ми платимо за кожну літру бензину ми платимо 4 гривні на дорогу. За кожну літру дизпалива ми платимо 2 гривні на дорогу. І якщо скласти ці обсяги, і ті обсяги, які ми користуємося, які ми виконуємо, які надходять в Україну, які є по фактично виконаній роботі, це біля 44 мільярдів. Якщо ми ці гроші акумулюємо до державного бюджету, то на нашу точку зору ми повинні мати, скажімо, щоб перед нами звітували. Ми, громадськість, повинна знати, як ці кошти використовуються. А ще фахівці транспортно-дорожнього комплексу попереджають, якщо негайно не вжити дієвих заходів із подолання негативних явищ у галузі, держава взагалі може його втратити. Ну, а тепер пропоную переглянути ще один цікавий відеосюжет про... Втім, здається, я трішечки забігаю наперед. Зараз самі про все дізнаєтеся. Європейська спільнота усе частіше порушує питання про підвищення екологічних норм на автошляхах. Ба більше, час від часу країни Старого світу натякають на потребі скорочення кількості вояжів своїми магістралями. Мовляв, давайте поступово пересідати на інший транспорт. Я був 2 роки назад на транспортному форумі в Лейпцигі. Меркель начала практически свое вступительное слово глобального потепления и перешла на экологичность на автомобильных дорогах и магистралях Европы, Евросоюза. Поэтому был такой призыв, все на поезда, ну, грубо. Наверное, нас будут вынуждать каким-то образом это делать, но мы должны к этому готовиться. На перший погляд, альтернатива дуже чітко простежується – застосування контрейлерних перевезень. Автопоїзди заїжджають на спеціальні залізничні платформи, так подорожують більшу частину шляху, а до місця призначення доставляють товар безпосередньо по трасі. Кілька років тому в Україні навіть було проведено низку показових перевезень – з Києва до польського міста Славку в подорож зайняла 2 доби. Залізничники й сьогодні готові надавати відповідні послуги, але коштують вони не дешево. Гружений автопоїзд по направленню Київ-Ліски стоїть $810 або 730 євро. Якщо мені клієнт платить $600, а у вас виходить 725 євро, пусть мені навіть платять 700 євро. Ну, простите, ви ж самі розумієте, да. О чому розмова? Ціну можна було би зменшити, скориставшись досвідом європейських партнерів, передусім італійців, австрійців та німців. У цих країнах контрейлерні перевезення мають досить серйозні традиції, зокрема, зважаючи на потребу збереження альпійської екології. Італійці спільно з австрійцями, німцями пішли по ходу правильно изначально, они сделали, признали прицеп, автомобильный полуприцеп, как транспортную тару, то есть как контейнер. И сопроводительные документы выдаются не на водителя, а на грузовое место. Да, грузовое место. Утім, українське законодавство дозволяє завантажувати на залізничні платформи тільки повний автопоїзд. Та й самі платформи не пристосовані для того, щоб перевозити окремо напівпричепи, без тягачів. Звісно, усі ці недоліки можна усунути, та й відповідна робота вже проводиться. Однак нюансів на шляху до відродження контрейлерних перевезень усе одно залишається чимало. Я хочу мати від Укрзалізниці, від Лісок, від другого, від третього ліця якогось, неважно, від того, хто може мені оказати услугу по контрейлерной перевозке, услугу, которая, коммерческое предложение, которое будет содержать в себе следующие данные. Время. То есть то, что я должен сообщить своему клиенту. Я беру груз к перевозке. Я должен понимать и гарантировать клиенту, что он за такое-то время будет доставлен по такой-то цене
з такими-то гарантіями, страховими в тому числі. Нинішня дискусія стосовно можливого відродження контрейлерних перевезень дала привід замислитися над тим, що розпочинати цей процес варто з тих перевізників, для яких доставка тих чи інших вантажів з-за кордону є лише необхідністю закрити власні технологічні потреби. Ще одна потенційна ніша – угорський напрямок. Після того, як офіційний Будапешт значно скоротив кількість дозволів для українських перевізників, у профільній асоціації почали розглядати найрізноманітніші варіанти, як зарадити ситуації. Питання, яке, скажімо, не можна залишати, я завтра зустрічаюся з міністром з цього приводу, думаю, треба включати всі механізми, але як запасний варіант, ми повинні думати про те, щоб допускати, можливо, на короткому плечі і в тому числі контейнерні перевезення. Хоч би там як, а робота в цьому напрямку триватиме і надалі. Втім, за будь-яких обставин не варто забувати, доставку вантажів від дверей до дверей може забезпечити тільки автомобільний транспорт. Наступним сюжетом ми розпочинаємо цикл передач, присвячених роботі одного з найактивніших учасників транспортної системи України – Державного автотранспортного науково-дослідного інституту. При вирішенні основоположних питань роботи нашої галузі без цієї установи не обійтися. Про її роботу просто зараз ми поговоримо. Державний автотранспортний науково-дослідний інститут доволі часто потрапляє на перехрестя проблем, що виникають в автотранспортній системі України. Свою роль він відіграє і в тих питаннях, які напряму стосуються міжнародних перевізників. Найперше – в інтеграції автотранспортної системи України до європейської. Я дуже вдячний «Укрконтиненту» за те, що він запропонував зробити таку серію передач в кількох напрямках. Це перше – для того, щоб ми все-таки об'єднались і спільно шукали шляхи для покращення нашої діяльності. Я маю на увазі міжнародних перевізників, інститут, АСМАП і всі міністерства, і всі причетні до цього діла. Стратегію розвитку, а правильніше – виживання свого бізнесу, перевізники можуть формувати лише з урахуванням нормативно-правової бази своєї галузі. А вона й сама поки що тільки народжується, причому під пріоритетним впливом угоди про асоціацію з Євросоюзом. Як вплине ця угода на наше транспортне законодавство? Угодою про асоціацію передбачено імплементацію ряду європейських документів, це регламенти і директиви Європейського Союзу, законодавство України щодо автомобільного транспорту. Таких документів 9, і документи, які з ними пов'язані, додаткових, загалом десь 15-20 директив і регламентів треба в Україні впровадити в законодавство України про автомобільний транспорт. До речі, саме ці процеси і вплинули на долю нової редакції закону України про автомобільний транспорт, до створення якої доклали стільки зусиль і інститут, і наша асоціація. В результаті перспективи неминучої євроінтеграції України на початку поточного року норми цього акту розподілилися аж між трьома законами. Один із них – це закон про імплементацію законодавства Євросоюзу щодо автомобільного транспорту. Наше завдання і завдання тих, хто працював, в тому числі і працівників секретаріату асоціації СМАП і перевізників, було в тому, щоб як можна ширше застосувати досвід Європейського Союзу, який викладений в регламентах і директивах, в цьому проєкті закону. Цим проєктом закону ми вносимо зміни до 5 законів і кодексу України. Я думаю, що цим самим ми наблизимо наших перевізників і міжнародних перевізників до Європейського Союзу. Відтепер багато зусиль інституту переорієнтовано від власних розробок до впровадження європейських. Зокрема, це стосується роботи перевізників за правилами ЄПМТ, сертифікації транспортних засобів і порядку контролю за їхнім технічним станом. Тобто безліч нюансів роботи автотранспортної системи. А вона нині в глибокій кризі разом з усією економікою держави. Але це не буде продовжувати довго, і я думаю, що для міжнародних перевізників угода про асоціацію з Євросоюзом дуже важлива, тому що кінці кінців вони можуть одержати можливість працювати на всій території Євросоюзу. І я думаю, що ця цикл цих передач, він створює уявлення про те, чим займається інститут, що він може зробити, і якісь будуть пропозиції для того, щоб ми посилили той чи інший напрям. Отже, на даному етапі стратегія виживання міжнародних перевезень в Україні – якнайшвидша адаптація до європейських вимог. Компанія «КамАЗ Трансервіс» відзначає 25-літній ювілей.
Наша програма щиро вітає ювілярів і бажає їм вдалого бізнесу і ні цвяха, ні жезла на автошляхах. Для автотранспортного підприємства чверть століття вік доволі суттєвий. Тим паче, що своє становлення фірма КАМАЗ Трансервіс розпочала одночасно з формуванням ринкових відносин та активізацією державотворчих процесів в Україні. На Рівненщині, де компанія має свою прописку, на початку 90-х це було особливо відчутно. Багато фірм Рівного є, хороших, можливо, і по податках більше. Але є фірми, які асоціюються з містом. От КАМАЗ Трансервіс – саме така фірма. Це наш бренд, і коли бачиш, їдеш по Україні чи десь за кордоном, бачиш лейбл КАМАЗ Трансервіс, просто стає приємно. Асоціюється по багатьом причинам. По-перше, це ровесник і незалежності, і становлення бізнесу в Рівному. Від самого початку тут була визначена чітка спеціалізація – здійснення саме міжнародних автомобільних перевезень вантажів. Упродовж 25 років бувало усяке – і успіхи, і невдачі. Однак працівникам підприємства жодного разу не зраджував оптимізм. Дуже багато було подій, визначити якусь з них якнайбільш вагому навряд чи можливо, але я хотів би висказати наступне сподівання, що все найтяжче вже позаду, а все найяскравіше і приємне ще попереду. У цьому я б хотів би бути переконаним і впевненим. Станом на сьогодні на підприємстві працює понад 140 сучасних екологічно чистих вантажівок, котрим дають лад майже 500 працівників. Більшість із них цими днями зібралися на рідному підприємстві, щоб гуртом відзначити таку непересічну подію, як 25-ліття фірми. Про популярність рівненської компанії свідчить те, що нагороди і привітання надходили з різних куточків нашої держави. Від бізнес-партнерів, колег по роботі, чиновників, представників суміжних видів діяльності. Свої відзнаки привезла і делегація АСМАП України на чолі з президентом асоціації. Дуже приємно, що ми сьогодні знаходимося якраз в цьому місці. Приємно за нашого колегу, що його оцінюють, його роботу, його діяльність не тільки керівництво міста, керівництво області, там Міністерства інфраструктури, а і колеги, якими він керує. Це дуже важливо, коли є признання трудовим колективом свого лідера. Я бажаю їм успіхів, процвітання, благополуччя, нових вершин, ну і саме головне – безаварійної роботи. Уінстон Черчилль колись сказав, що успіх – це шлях від поразки до поразки без втрати ентузіазму. От я би хотів не втратити ентузіазм, вимушений констатувати, що ті поразки, які в нас на сьогоднішній день є, вони не пов'язані з нами, вони пов'язані з ситуацією, вони пов'язані з економічними якимись чинниками і всім, що не стосується тих людей, які працюють в КАМАЗ Трансервісі. Ось так, без тіні сумніву і працюють на цьому підприємстві уже 25 років. Відтак залишається лише приєднатися до усіх теплих слів і додати до них іще два. Так тримати. Ну, на цьому буду прощатися, але, звичайно, тільки до наступної суботи. Лише нагадаю адресу нашого інформаційного інтернет-порталу www.asmapinform.com, поштова адреса Київ 04210, абонентська скринька 56, тележурнал «Укравтоконтинент». Нашу щотижневу програму ми робимо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. До наступної суботи, панове. Бувайте здорові! Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова